Отже, хочу сказати пару слів відносно наших хлопців, які зараз ув'язнені. Хтось там може думає, що Ташбаєв розважається, забув про те, про свої обов'язки перед людьми, забув про своїх побратимів та посестер. Хто так думає, той дуже сильно помиляється. Я звертаю увагу всіх і кожного на те, що наша організація, Українську національну армію, за вказівкою з адміністрації президента України, Служба безпеки України цинічно обрехала, заявила про якісь начебто зв'язки з Московією, при цьому абсолютно не надаючи українському суспільству ніяких доказів цього, незважаючи на те, що вся наша діяльність є абсолютно і цілком прозорою, незважаючи на всі наші запобіжні заходи, які були промірковані, знаючи їх методи НКВСні, знаючи, як само вони фальсифікують справи і саджають тисячі і тисячі небайдужих українців, які називають речі, просто називають речі своїми іменами. Вони позакривали людей, які протестували проти торговлі на крові. Вони позакривали людей, які вскривали в МВС, в СБУ злочинні корупційні схеми. Вони позакривали людей з передової, які вказували на недоліки, які вказували на злочини, які відбуваються в зоні бойових дій, на контрабанду, на торгівлю з терористами, на договорняки з ними. Всіх цих людей система репресувала. Оці здобутки, про які кажуть порохоботи, оце усі здобутки. Репресивна система брехні. Повторюю, легіонери є чесними людьми, які не вклонялися і не вклоняються ніяким олігархам. Не сідають на якусь зарплату від якихось замовників. Всі люди працюють, або хто є лідерами, які повинні 100% свого часу присвячувати розбудові організації, як, наприклад, Юрій Заболотній, то для життєдіяльності Юрія, його діяльності громадської та забезпечення його сім'ї, люди чесно, прозоро збирають на це кошти. Вважають, що вони повинні підтримувати таких людей таким чином. Всі ці мусорські заяви є фальсифікацією. Це чесні люди, справжні патріоти. Ні про яку, якусь там кураторів з Москви, чи ще якусь цю маячню. Це придумали страшилку лише для того, щоб залякати суспільство. Якийсь понавозили вибухівок, гранатометів, з якими ми ніколи не мали справи, по-перше. По-друге, всім суворо заборонено, в кого там щось, бо є така хазяйська жилка у українців, на жаль, щось поцупати з фронту, вважаючи, що якщо ти захищав батьківщину, то ти маєш право порушувати закон. Ми абсолютно проти цього. Ми проти того, щоб людина з фронту везла додому, десь там ховала, переховувала якісь набої, якусь зброю. Це все сурово заборонено. Ми прекрасно знали, що система буде намагатися нас виставити саме в такому світлі. Саме тому вся діяльність Української національної армії відбувається в площині американських соцмереж. Саме тому всі заяви, всі дії відбуваються на американських серверах, тобто в юридичній площині справжньої правової держави, а не в юридичній площині України. І ми це все розрахували і все це запровадили для того, щоб захистити людей, чесних, простих людей від цього свавілля. Но цього виявилося недостатньо. Цього виявилося недостатньо. І
злочинці у влади, злочинці, справжні злочинці. Бо коли люди роблять службову фальсифікацію, використовуючи свої державні повноваження, ці люди перетинають межу правової площі. Вони становляться злочинцями, хто б це як би не пояснював. Ці люди є злочинцями, вони порушують законодавство України. Разом з цим вони порушують права та свободи громадян, позбавляють абсолютно ні в чому невинних громадян свободи з метою фізичного та психологічного тиску. Достатньо Юрі Заболотньому виступити в етері, наприклад, і сказати, що він любить там, підтримує політику Порошенка, як його буде негайно звільнено. Це все всі прекрасно розуміють. Так от я вам хочу зачитати один офіційний документ української влади, з якого ви зможете зрозуміти, і який розставить крапки над «і». Ви пам'ятаєте появлення білої балаклави. Ви пам'ятаєте наші підозри в зв'язку з його появленням. Наше спочатку стримане відношення до діяльності цієї людини, яку зовуть Євген Моринець. Я хочу вам пояснити, яким чином СБУ, не маючи ніяких моментів, за що можна зачепитися, щоб кинути людей в в'язницю, яким чином вони це все використали. Я не буду казати, хто кого використовував. Ви висновки зробите самі. Але я бачу саме такий кейс, який був колись в канадійської поліції. В канадійської поліції, в Канаді, в минулому сторіччі, здається, наприкінці, не так давно, був дуже сильний протестний профспілковий рух. Канадійська поліція вербувала агентів, засилала своїх співпрацівників, щоб вони знаходилися в лавах протестуючих. Ці співпрацівники поліції закликали митингуючих, закликали протестників порушувати кримінальне законодавство Канади з метою компрометації цих людей і ув'язнення їх. Це був гучний скандал, був судовий процес над керівниками поліції тих конкретних провінцій канадійських, і все це закінчилося кінцем їх кар'єри і покаранням. Цього робити не можна. Не можна людей підбурювати, будучи стражем закону, не можна людей підбурювати, порушувати закон, а потім це використовувати проти них. Це брудні технології. І за це в Канаді були процеси, і очільники поліції, і ті члени поліції, співпрацівники правоохоронних органів Канади, за цю діяльність були покарані. Так давайте я зачитаю вам цей документ, а ви зрозумієте, звідки і як СБУ все ж таки підібралося до Української національної армії та її легіонерів. Ухвала іменем України. 26 березня 2019 року, Шевченківський районний суд міста Києва. Слідчого судді Осавулова АА за участю секретаря Вольда МЕ та слідчого Карпенець РВ. Розглянувши в закритому судовому засіданні клопотання старшого слідчого ВВС 5-го відділу 1-го управління до судового розслідування головного слідчого управління Служби безпеки України підполковника юстиції Карпенця Романа Володимировича про надання дозволу на проведення обшуку у кримінальному провадженні за номером 220-18-0274 за підозрою Моринця ЄБ у вчиненні кримінальних протипорушень, передбачених частиною 1 статті 14, частиною 1 статті 109, частиною 3 статті 109 Кримінального кодексу України. Встановив старший слідчий 5-го відділу управління досудового Карпенець по кримінальному провадженню за номером таким-то, той же самий номер,
за підозрою Моренця Є.Б. у вчиненні кримінальних порушень по цим статтям, за погодженням з прокурором, який здійснює процесуальне керівництво досудовим розслідуванням, Скрипник звернувся до слідчого судді Шевченківського районного суду міста Києва з клопотанням про проведення обшуку. Клопотання мотивовано тим, що 24 та 6 травня 2018 року під час проведення так званого першого національного українського конгресу ПНУК, що відбувся в місті Прага, Республіка Чехія, було оголошено, що Верховна Рада України, Генеральна прокуратура України, включно з військовою прокуратурою та МВС України, є нелегітимними та злочинними організаціями. В чому вони вже набрехали судді, бо Верховну Раду України, злочинну організацію, ніхто не оголошував. Її оголосили корумпованою і дисфункційною. Судовою гілкою влади є Український Народний Трибунал. Для виконання вироків Українського Народного Трибуналу створено власну спецслужбу «Таємна екзек'юта». Одночасно учасниками ПНУК проголошено про створення ряду парамілітарних структур, у тому числі так званої Української національної армії, яка згодом її учасниками була перейменована на Українську народну армію, далі УНА. Завданнями УНА є протидія Національній гвардії України та Національній поліції України, що є повна брехня. Ніколи такі завдання Української національної армії не ставилися. Та службових осіб, які їх очолюють, з метою насильницького захоплення влади. Брехня. Ніколи Українська національна армія не закликала і не планувала будь-яке силове захоплення влади. Та повалення Конституції вказаної організації повинні проводити розслідувальну діяльність та сприяти так званий таємний екзек'юті у здійсненні посягань на життя та здоров'я державних та політичних діячів України. Ніколи це не оголошувалось, а оголошувалося те, що таємна екзек'юта буде займатися розслідуванням підозрюваних у вбивствах, фізичних вбивствах беззбройних мирних українських громадян на Майдані. Чому? Тому що державні служби України палець об палець не вдарять, щоб це зробити за 5 років. Відповідно до листа, помешкані за адресою так званий керівник з питань інформаційно-агітаційної роботи Генерального штабу УНА, що є брехня, бо пані Вікторія, про яку тут йдеться, не є ніяким очільником ніякого Генерального штабу УНА з інформаційної роботи. За вказану адресу ця пані Вікторія переховує комп'ютерну техніку та матеріали носії інформації, за допомогою котрих вона здійснює розповсюдження закликів до повалення ладу та захоплення влади через мережу інтернет. Всі так звані заклики знаходяться в мережі інтернет. Вони всі в вільному доступі. Їх будь-хто, суддя, слідчий, прокурор, хто завгодно може прочитати. Ніяких закликів повалення влади там немає. Ніяку комп'ютерну техніку, а ця комп'ютерна техніка була лише у людини комп'ютер та принтер, ніхто не переховував. Вони у людей, у всіх нормальних, стоять на столі. Переховували друкарські машинки, більшовики, коли вони друкували газету «Іскра». Оце вони переховували. Літери там в хліб кудись пхали, саму машинку десь ховали, прикопували. Це називається переховуванням. А коли ви до людини приходите в домівку, і в неї стоїть спокійно комп'ютер, в ньому відкритий Фейсбук, все легально, все на серверах американських, і стоїть принтер, то це не переховування. Розумієте? Брехня на брехні. Ну, оце як почалися ці обшуки і арешти. І все це, повторюю і наголошую, в рамках кримінального провадження проти конкретних закликів повалення влади, які насправді були від пана Євгена Моренця, білої балаклави. Тобто взяли білу балаклаву, приліпили до УНА, незважаючи на те, що ми офіційно заявили,
що ми цю людину не підтримуємо. Його заклики на штурм якихось будь-яких державних установ ми не підтримуємо. Вони вирішили, що раз ніяк не получається, а строки виходять, а треба перед виборами всім показати, які ж вони професіонали, як вони знешкоджують всіх агентів Кремля. При цьому вони самі виконують вказівки Кремля, а знешкоджують ті, хто Кремлю та його політиці в Україні протистоїть. При цьому вони використовують такі дешеві провокації, брехню, безвідповідальність за свої слова. Я буду звертатися до свого сенатора Джефа Флейка, сенатора від Аризони в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Я буду в нього вимагати додаткове розслідування мого власного бекграунду як очільника закордонних частин Української повстанської армії та тимчасового до призначення Конгресом головнокомандувача Української національної армії. Я буду вимагати, щоб американські спецслужби ФБР, NSA, National Security Agency, Національне агентство безпеки, яке контролює всі фінансові та електронні сполучення глобально по всьому світу, ЦРУ та Homeland Department of Security, щоб вони усі ще раз за останні 25 років повністю перевірили мій бекграунд на питання співпраці з будь-якими спецслужбами так званої Російської Федерації. Бо чомусь, незважаючи на їх багаточисельні перевірки і отримання дозволу знаходитися фізично та виконувати контрактові роботи з Пентагоном на стратегічних об'єктах Сполучених Штатів Америки, вони якимсь чином прогавили за декілька перевірок мої так звані зв'язки з Кремлем, моїх так званих кураторів з Кремля і взагалі якусь мою діяльність на користь Кремля. Я буду вимагати, щоб вони зробили ще одну додаткову перевірку. Я буду вимагати, щоб американські дипломати запропонували СБУ допомогу у вигляді спецагентів ФБР, які приїдуть в Україну і допоможуть співпрацівникам Служби безпеки України розібратися, яким чином Кремль керує Українською національною армією через її головнокомандувача, тимчасово виконуючого обов'язки, громадянина Сполучених Штатів Америки та громадянина України Ташбаєва Рустама. І я хочу подивитися, як Служба безпеки України буде співпрацювати з агентами ФБР. Я сподіваюся, що це буде не так, як було у кримінальному кейсі по вбивству українського журналіста Шеремета, коли Служба безпеки України, дізнавшись, що спеціалісти з ФБР прибудуть на місце злочину, пригнали комунальників і водою все там позмивали, щоб не було ніяких слідів, щоб справжні професіонали з ФБР не могли знайти ніяких додаткових улік або доказів цього злочину. Я сподіваюся, що пан Василь Грицак, очільник Служби безпеки України, з радістю прийме таку пропозицію американського уряду і буде сприяти розслідуванню саме агентами ФБР так званих зв'язків Ташбаєва з Кремлем і курації діяльності Української національної армії, яка свою громадську діяльність повністю відкриту здійснює в юрисдикції Сполучених Штатів Америки на американських серверах приватної компанії Facebook і цим самим підпадає не під юрисдикцію СБУ, а під юрисдикцію ФБР, про що ми в свій час дуже добре проміркували, що ФБР розбереться і зробить свої висновки.
Я в цих висновках впевнений, тому що не можна знайти те, чого немає. І тому одночасно я буду збирати команду юристів і готувати фінансовий позов до Служби безпеки України за багаторічні і неодноразові спроби зруйнувати мою репутацію чесної людини, чесного громадського активіста, чесного політика. За спроби мого фізичного знищення в 2015 році за участю та курацією Служби безпеки України. Я думаю, що в вашому 50-мільйонно-доларовому бюджеті знайдеться місце для мого, як мінімум, 8-мільйонно-доларового позову за ті страждання, ту психологічну травму і ті фізичні травми, які ви мені зробили за ці роки. І от тоді я впевнений в тому, що правда переможе, і ми все побачимо. А якщо ваш бос нарешті впаде з того трону, і не дай Боже, в мене з'являться будь-які владні повноваження в Україні, то ви знаєте, що це означає. Сховатися ви зможете хіба що за Уральськими горами Російської Федерації. У всіх інших місцях правосуддя вас знайде, екстрадує в Україну, якщо таке треба буде. І ви будете відповідати за свої злочини, за замовні політичні вбивства українських активістів, за терор проти мирного населення, за вбивства на Майдані, в яких приймала участь СБУ України, за саботаж розслідувань цих вбивств, яке по сьогодні здійсняє і вчиняє Служба безпеки України. Ви відповісте за все, за весь багаторічний терор проти людей. Тому, будь ласка, звертаюсь до усіх своїми конкретними планами, які чисті і щирі. Я буду звертатися до сенатора, якого я обирав, якого в свій час при своєму житті підтримував і рекомендував сенатор Маккейн. Ми будемо через нього звертатися до керівників спецслужб Сполучених Штатів Америки і СБУ та Міністерство закордонних справ України обов'язково отримає пропозицію з боку американського уряду, пропозицію допомоги з розслідуванням слідів діяльності Кремля, діяльності громадської Рустама Ташбаєва та української національної армії. І от туди ми подивимося, хто є хто і хто покладе свою честь, яку вони вже давно згубили, і свою свободу за ті звинувачення страшні, які вони оголосили на весь світ проти мене, проти моїх побратимів та посестер, проти чесних людей. Вони вже зробили картинку для Кремля. 3 дні тому на першому каналі Росії в ток-шоу «60 хвилин», яке ведуть відомі пропагандисти кремлівські, вони розпочали передачу з того, що вони оголосили, що Порошенка боїться Ташбаєва вже більше, ніж Степана Бандеру. І вже треба казати не цинічний Бандера, а цинічний Ташбаєв. І Ташбаєв прийде, порядок наведе. Ось хто робить картинку для Кремля. Саме недолугість, брехня, відсутність професіоналізму з боку цих людей. Мені страшно за країну, безпека котрої в руках таких людей, які знайшли Женю Моранця. До речі, наша Служба безпеки розслідувала життєдіяльність цієї людини. І все, що я вам можу повідомити, все, що ця людина залишила після себе в мережах інтернет, все витерто нещодавно. Нещодавно витерто все. Єдине, що вдалося знайти, це те, що
коли публікували, який він щирий українець, як мама за нього переживає, і жінка, вони опублікували світлину Євгена Моренця. Хто її бачив, хто її не бачив, підіть подивіться. В вишиванці стоїть хлопчик, такий щирий українець, і все. Нам вдалося з'ясувати, що ця світлина була зроблена професійною фотостудією, і ця світлина робилася в 15-му, здається, році, якщо я не помиляюсь, під час балотування Євгена Моренця в Київраду, чи який там ще рада в цій країні Совєтів у вас там знаходиться. Тобто він йшов владу, від яких політичних сил поки що з'ясувати не вдалося. Все інше, абсолютно все витерто. Витерто, знищено серверів і навіть з кешу. Все витерто. Ще єдине, що вдалося, знайти сліди Євгена Моренця на російських соціальних мережах, де він спілкується з іншими прихильниками комп'ютерної гри Fight Club, тобто бійцівський клуб, чи як воно називається. І там коментарі однієї дівчини, що ти якби м'язами обріз, чи щось таке. Тобто є підозри, що можливо він також в якихось спортивних клубах займався, я не знаю, ви розумієте чим, да, там фізкультурою цією і все таке інше. Ось все, що вдалося знайти. Тому я пояснюю, що люди, які ведуть відкритий, чесний образ життя в інтернеті, про них все є. Вони нічого не витирають, вони нічого не приховують. Там все роками, хронологічному порядку, все можна знайти. От так от через білу балаклаву, пришивши її до нас, як п'яте колесо до возу, і пояснюючи, що це в кримінальному провадженні проти білої балаклави, який явно задокументовано порушував українське законодавство, призиваючи штурмувати фізично державні установи. Таким чином вони добралися до нас. В той час, коли ми пильнували, щоб не дати їм жодного приводу для того, щоб почати свій терор. Стандартний терор. Тому, прихильники білої балаклави, будь ласка, робіть свої висновки. Красиві слова, що хлопчина вийшов і сказав те, що думають всі українці, мене це не цікавить, і мені це до спини. Я вам конкретно зараз пояснив і показав результати діяльності цієї людини. Чи використовували його, чи його підвисили за яйця, змусили це зробити, чи він взагалі запроданий з самого початку, чи він як тетушка виступає, чи як провокатор, чи що. Я спекулювати з цим не буду. Я вам поясню. Ще раз. В рамках кримінального провадження проти Євгена Моренця, так званої білої балаклави, розпочали безпреділ юридичний по відношенню до чесних громадян України з лав Української національної армії. Крапка. Це факт, підтверджений навіть документально. Все. Все інше мене не цікавить. Всі ці казочки, всі ці розкази, як треба там що штурмувати, яку Надю там треба визволяти, мене це не цікавить. Я знаю, що ця конкретна діяльність і це появлення людини з ніоткуда, чітко за 2 місяці до початку виборного процесу, чітко, коли зрозуміло СБУ, що ніяк і лише заяви зрадників колишніх конгресменів, які були на Конгресі, які написали тілегу в СБУ, бо злякалися, що якщо таємна екзек'юта почне працювати, то за ними прийдуть, і вони вирішили зрадою своєю від цього відмежуватися, ці нещасні люди. Ну, ви ж розумієте, Конгрес тому і був репрезентативним, що там були всі прошарки населення України. І мужні, і не дуже. І принципові, і, на жаль, люди з подвійними стандартами. Бо коли людина кожного разу каже, що він є прямим нащадком сином вояка української повстанської армії, і при цьому біжить і стучить НКВС, то ви самі розумієте, що це за стандарти у людей. От таким чином здійсняється терор проти чесних людей. От такі здобутки, за які розказують порохоботи та інше. Репресивна, авторитарна держава, яка в руках
невеличкої групи осіб, які відрізняються від росіян лише офіційною мовою на телебаченні, і то не завжди. Той же Аваков ніяк її не вивчить. Це перше. Одежею вони можуть натягнути на себе вишиванку і розказувати, які вони патріоти. А насправді вони відрізняються, і їх інтерес лише в одному. Вони хочуть грабувати цю країну без участі конкуруючої банди кіосочників з Росії. Вони хочуть цей житній ринок грабувати без їх участі. І всі ці між ними так звані відносини політичні є лише розборками бандитів 90-х років, які, на жаль, що з тої сторони, що з цієї отримали тепер державну владу. І тепер вони розбираються не невеличкими групками людей в шкіряних куртках та з поломаними вухами, а тепер вони можуть використовувати цілі армії в розборах між собою. Страждає, як правило, звичайний пересічний українець, якого силою законів змушують кудись іти, щось виконувати, щось робити, і після того, як він загине, навіть не подякувати його батькам. От і все. А тих, хто на це вказує, і тих, хто хоче зробити все так, як воно повинно бути по справедливості, тих пресують. Особливо бояться тих, в кого зброя не ніж або автомат на даний момент, а в кого зброя – слово. Насамперед, слово правди. Бо коли люди привчаються до правди і починають використовувати правду, залізну логіку, залізні аргументи, такими людьми неможливо маніпулювати. Таких людей дуже важко обдурити і щось в них красти. І при цьому, щоб вам нічого не було. Розумієте? От і все. Все дуже просто. Такі от у нас справи. Я сподіваюсь, що будуть зміни. Відома порохоботка Яніна Соколова 2 дні тому прокололася, зробила відео, намагаючись закликати людей не голосувати за Зеленського та інших кандидатів, але при цьому вона проговорилася. Вона сказала, я йду голосувати за зміни. Ну, якщо ти йдеш голосувати за зміни, то значить, що ти автоматично ідеш голосувати проти Порошенка. Тому що це не зміни. Це продовження тітушок, це продовження політичних вбивств, терору проти власного населення і безпощадно, абсолютно, в величезних масштабах пограбунку власного населення через енергетичний сектор і через оборонний сектор, який до того ще вони прикривають начебто державною таємницею, щоб ніхто туди не прийшов і нічого не розслідував. От і все. Я сподіваюся на зміни разом з вами. Давайте робити розумні вибори, свій власний вибір, і не забувати про тих, хто зараз за стінках. І я, наприклад, думаю не тільки про 2 наших легіонерів, яких зараз закрили, забрали в них свободу. У батька народжується 7 дитина. І ці люди, це не люди, це не люди. Це не люди. Людину, яка ніколи не тікала, не переховувалась, завжди з'являлася на будь-які судові засідання або ще щось. Цю людину зараз закрили в застінки. І в неї народжується 7 дитина. Батька позбавили можливості бути поруч своєю дружиною в цей момент життя, який ніколи не повториться. Це не люди, це не люди. Це НКВДські нелюди, які знущалися і наживо різали на шматки найкращих синів і доньок України. Ми цих нелюдів приберемо з влади, не дамо їм можливості втекти від покарання, і ми їх обов'язково покараємо. Все залежить лише від чесності, принциповості та інтегриті людей, які йдуть до влади. Я сподіваюся, що саме такі люди до влади прийдуть. Дякую за увагу.